Якщо буде єдність двох фракцій по цій темі, то я підтримую. Двох фракцій коаліції. Якщо хоча б одна фракція буде не визначена, я не підтримую. Тому що ми не маємо права виносити питання, які стосуються російського агресора, на розгляд парламенту без впевненості в результативному голосуванні. От вчора мого друга Миколи Княжицького виносився законопроект про російську медіапродукцію. Він не пішов. Ну, ми не можемо демонструвати пропаганді цій російській, що у нас якісь речі такого характеру не проходять. Значить, треба було доопрацювати, щоб він пройшов. Так само і з візовим режимом. Зараз, по суті, є застереження в частині фракції БПП. І МЗС висловило також офіційні застереження. Значить, треба зібратися поговорити на цю тему. І коли консенсус буде, виносити до парламенту. А не тішити нашого друга в лапках за кордоном. Що у них одне не пройшло, друге не пройшло. О, все, значить почався відкат. Як це тлумачиться? Все, у них не проходить вже ключове те, що завжди проходило. Пройшло ж невизнання виборів Госдуми, тому що були вибори і в Криму в тому числі. Пройшло. Хоча теж там різні думки були. Давайте проведемо постанову не визнавати тільки ту частину Госдуми, яка обрана по Криму. Ну як це? Десь так не буває. Так. Давайте, якщо там 4 нелегітимних і вони визнані самою Думою легітимними, то вся Дума нелегітимна. І пройшла саме ця позиція, але трошки посперечалася, і вона пройшла. Точно так треба і з візовим режимом. Має бути єдність. Президент, прем'єр, парламентська більшість. Президент, прем'єр, голова Верховної Ради.